Над Луганським литовищем бойовики збили український військово-транспортний літак. Загинули 49 військових. Завтра в Україні оголошено жалобу. Президент терміново збирає РНБО. У Маріуполі з гранатомета обстріляли фуру з прикордонниками. Троє українських вояків загинули, є поранені. А у Горлівці бойовики виставляють українських військовополонених на дахи захоплених будинків. Як живим щитом прикриваються ними від можливих авіаударів. Біля адміністрації президента знайшли вибуховий пристрій із 5 гранат Ф-1 і РГД. Людині, що його підклала, вдалося втекти. Ви дивитесь новини ЮБІАР, студія Людмила Добровольська. Вітаю вас. Терористи збили військово-транспортний літак повітряних сил України Іл-76, який заходив на посадку у аеропорту Луганськ. Крім вояків, що летіли на ротацію, на борту була техніка, спорядження і продовольство. Загинули 49 людей. Вони були чи не з усієї України. Запоріжжя, Дніпропетровщини, Харкова, Луганська, Херсона, Одеси, Львова, Кіровограда і Кривого Рогу. 49 українців загинули у збитому терористами літаку поблизу Луганська. Військово-транспортний Іл-76 підбили близько першої години ночі. Стріляли із зенітно-ракетного комплексу, коли судно заходило на посадку. Літак загорівся і впав. Усі, хто перебував на борту, загинули. У прокуратурі розпочали кримінальне провадження за статтею «Теракт». На борту літака перебувало, крім екіпажу у кількості 9 військовослужбовців, перебував ще зведений підрозділ військової частини А-1126 у складі 40 військовослужбовців. Також на борту перебувала 3 одиниці бойової техніки. Наразі вирішується питання щодо передачі вказаних матеріалів за підслідністю, оскільки за правилами кримінального процесуального кодексу ці кримінальні правопорушення є компетенцією слідчих органів Служби безпеки України. Як повідомляє Міністерство оборони, літак перевозив особовий склад для ротації. Це був плановий політ пасажирсько-вантажного судна до Луганського аеропорту. Ним доставляли продовольство, техніку та спорядження військовим, які фактично перебувають в облозі бойовиків. Іл-76 мав здійснити вже третю посадку. Работали профессионально. На трех самолетах с трех точек из трех ПЗРК были совершены выстрелы, и шансов у самолета не было. Натомість військові експерти переконані, трагедії можна було б уникнути. Адже терористи встигли вивчити маршрут літака та підготували засідку. Окрім того, такі військові операції у подібних умовах здійснюють із допоміжними заходами безпеки. Зокрема, літак мали б супроводжувати кілька гелікоптерів і у разі обстрілу взяти вогонь на себе. Самоліт має сажатися з висоти 9-6 кілометрів, там, коли ПЗРК не достає, заходити кругами. Во-вторых, можна проводити такі борта, треба супроводжувати. Тобто, повинні йти вертольоти, которые 20 метров над землей идут, смотрят за малейшим шевелением, немедленно наносят туда удар, либо принимают на себя в борт ракету. Погибнуть, но не дать этим самым, не дать сбить большой самолет, где там два летчика погибнут, а здесь 50 десантников. За данными координатора группы «Информационный спротив» Дмитра Тимчука, на позиции, звідки сбили літак, знайшли три пускові стріли ракетного комплексу «Ігла». Це може свідчити про те, що судно підбили бойовики Федерації. Окрім того, там виявили порожні банки з-під консервів, які виготовили у Росії. Натомість факт збиття літака прокоментували і самі бійці так званої Луганської Народної Республіки, традиційно російському телеканалу. Наш губернатор дав указання, що Луганська Донецька область не повинна ніяких польотів бути. Все, я сам подумав, от на місці командира відділення дав приказ. Ми з ребятами розстріляли цей самоліт. У Верховній Раді вже пообіцяли подбати про родини загиблих військовиків. Дар'я Кудімова, новини ЮБІАР. Завтра в Україні день жалоби за загиблими під Луганськом. Президент терміново скликає засідання Ради нацбезпеки і оборони. Новина про загибель 49 українських військових на борту літака, збитого терористами у Луганську, шокувала Європу, каже генсек Ради ЄС Торбьєрн Ягланд. Він наголошує, хладнокровними вбивствами бойовики не досягнуть нічого і запевнив, Європа робитиме усе, що у її силах для стабілізації ситуації в Україні. Тим часом видання Deutsche Welle, посилаючись на свої джерела у Раді Європи, повідомляє. Новина про збитий літак змусила Ягланда переглянути свою позицію нейтралітету. Досі він неодноразово наголошував, у конфлікті України і Росії Рада Європи не пристане на позицію жодної із сторін, а розглядатиме її тільки із точки зору захисту прав людини.
І цієї ночі біля адміністрації президента у Києві, куди зазвичай пробуває його кортеж, патруль управління Держохорони виявив вибуховий пристрій із 5 гранат F1 і РГД, детонатора і мобільного телефону. Начинна вибухівка була гайками, людина, що її підклала, утекла у бік Хрещатика. Тож тепер управління Держохорони спільно із самообороною Майдану шукають, аби зловмисник у камуфляжі не заховався у наметовому містечку серед майданівців. Вибуховий пристрій мав бути задіяний за допомогою телефону, мобільного телефону. Наміри були самі на охороняємо особу на президента, тому що залишились і відповідні записи сепаратистського характеру на адресу президента. Є у нас і деякі свідчення, є і інші доказові матеріали. Підняли всі відеокамери, які були на маршруті руху пересування. Встановлено те, що ця людина була в камуфляжі темного кольору і направилась в сторону Хрещатик. У Маріуполі із гранатомета обстріляли фуру з прикордонниками. Троє українських вояків загинули і є поранені. У Харкові СБУ затримали місцевого мешканця, який вербував найманців для участі у бойових діях на Сході. А у Горлівці бойовики виставляють українських військовополонених на дахи захоплених будинків. Ними, як живим щитом, вони прикриваються від можливих авіаударів. Про ситуацію на Сході станом на тепер. Яна Іщенко. Троє загиблих, четверо поранених. Такі наслідки ранкового обстрілу автомобіля з прикордонниками у Маріуполі. Вони потрапили у пастку бойовиків на околиці міста в районі заводу «Азовсталь». Це відео вже після пригоди зняли перехожі. Голос за кадром пояснює. Тут була засада. От тепер вони лежать всі там. Скоро везла вже, видать, ранених. Їх обстріляли з гранатомета та автоматів, повідомляють у Держприкордонслужбі. Машина з військовими прямувала до кордону. Вогонь відкрили з боку селища Аджахи. Після пригоди рух транспорту в цьому районі перекрито. Нагадаю, саме у Маріуполі вчора ж на світанку почалася активна фаза антитерористичної операції. Надвечір силовики звітували. Захоплено близько 30 бойовиків. Вони давали свідчення про місце перебування снайперів, мін і фугасів. Стартувала точкова зачистка. Глянь. По штабу бойовиків у Горлівці сьогодні на світанку силовики завдали авіаудару. Близько 5 ранку військові з неба обстріляли захоплене міськуправління міліції. Глянь, туди, в центр міста ракети пустив. У Горлівському гарнізоні так званого народного ополчення Донбаса дані про постраждалих не оприлюднюють. Натомість у міському відділі охорони здоров'я повідомили про одного загиблого та 6 поранених. Нині всі вони перебувають у реанімації. А на Харківщині сили АТО запобігли вторгненню 2 автоколон в область. Про це заявив голова тамтешньої облдержадміністрації Ігор Балута. За його словами, в одній колонії були легкові машини та джип, в іншій – вантажівки та БТРи. Запобігати вторгненню військовикам допомагала авіація. За словами Балути, цього тижня низка батальйонів і спецпідрозділів отримали велику партію спецзасобів. Окрім того, заступник голови ОДА повідомив про посилення контролю на кордоні з Росією. Яна Іщенко, новини ЮБР. На Луганщині у місті Краснодон бойовики захопили приміщення СБУ. Це на своїй сторінці у Фейсбук повідомляє речниця Луганського МВС Тетяна Погукай. Розповідає, вночі 20 озброєних людей у камуфляжі і масках пошкодили замок на дверях і захопили приміщення. Бойовики винесли майно. За інформацією Погукай, озброєні люди зараз у будівлі СБУ. Ну і усі діти-сироти із Сніжного, що їх насильно вивезли до Росії, вже на батьківщині. Зараз вони на Дніпропетровщині, куди, власне, і їхали на оздоровлення. На одному із блокпостів так званої ДНР автобуси з дітьми перехопили озброєні бойовики і змусили змінити маршрут. Протягом доби стало відомо, українських дітей незаконно і силою, без документів, перевезли через російський кордон. Київ кваліфікував це як міжнародне викрадення і подав скаргу на Росію до Європейського суду із прав людини. Після того росіяни одразу ж під наглядом українського генконсула відпустили викрадену малечу додому.
Ще посилити санкції проти Росії закликає Барака Обаму очільник Сенатського комітету із міжнародних справ демократ Роберт Менендес. Дії Кремля на території України він називає ворожими. Каже, російська влада підтримує і комплектує загони бойовиків у середині України, а тому санкції необхідні. Держдеп переконався, конвой із трьох танків, кількох реактивних систем залпового вогню БМ-21 та інші військові транспортні засоби перетнули український кордон у районі міста Сніжного. А НАТО заявляє, має супутникове зображення, які підтверджують, що танки увійшли з боку російського кордону. Москва усі заяви категорично спростовує. Ну і патріотичний флешмоб під російським посольством у Києві. Люди звезли туди шини, поруч поставили пляшку з бензином, протестуючи проти проникнення в Україну російських танків і збитого сьогодні над Луганськом літака. Будівлю посольства закидали яйцями. Кілька сотень пікетувальників стоять із гаслами «Кремль, руки геть від України». Авто, що проїжджають повз, підтримують протест гучними сигналами людей під диппредставництвом Російської Федерації дедалі більше. Власне, у російських дипломатів у Києві день сьогодні гарячий. Вранці сюди приходили кримчани. Вони провели акцію проти анексії півострова під гаслом «День незалежності від Росії». А проурочили символічне визволення від окупантів до Дня Севастополя. Ось як це було. На стенд із зображенням Криму наклеїли російський триколор як символ анексії півострова. Кожен міг відірвати собі шматочок, щоб на місці російського Криму з'явилися кольори прапора України. Моделіруємо реальність, що у нас зараз відбувається. У нас зараз окупована наша родина. Акцію почали хвилиною мовчання за загиблими у транспортному літаку Іл-76, який збили цієї ночі на Луганщині. Почтим пам'ять погибших патріотів України. Першим визволяти від російського стяга взялися Севастополь, звідки почалися події, що призвели до анексії. Кожен намагався зняти шматочок триколора зі свого міста. Слава Україні! Героям слава! Олена із Севастополя віддерла найбільше, наклеєний прапор дрібно шматувала. Зі сльозами на очах розповідає, що не може їздити додому на півострів. Мені було дуже неприємно, коли на границі пограничник, який... Смотрели мой паспорт, говорили, хотим пустим, хотим нет. Это то, что я говорю, когда у тебя собирает родину. Мы демонстрируем свою гражданскую позицию, молчать об этом мы не собираемся. Мы там об этом не молчали, здесь не будем умалчивать нашу позицию о том, что Крым был, есть и будет украинским. Усього під посольством Росії у Києві зібралося близько 40 кримчан, вимушених переселенців. Переважно приходили у вишиванках. Не надто переймалися тим, що роблять дорослі малеча. Але по-дитячому відверто коментує, що таке Крим і чому він потрібний. Крим – це такі домики. Бабуся живет Криму, дедушка живет Криму. У посольстві Росії акцію проігнорували, до кримчан ніхто не вийшов. Олена Сидоренко, Юрій Шульга, новини ЮБІАР. На столичному Майдані тим часом розбирають старі і зводять нові барикади вже з бетону. Шини, уламки бруківки і сміття на Європейській площі вантажать трьома екскаваторами і вивозять близько 10 камазів. Прибрати барикади остаточно не дозволяють майданівці. Намети, сцену і каркас ялинки не чіпають. Активісти кажуть, до Нового року встановлять святкове дерево і прикрасять. Як такого сміття не дуже багато. Дві машини загрузили. Резини. Барикади в тому вигляді, які вони є, вони зараз не потрібні. У жовто-блакитні кольори вбралося містечко Барвінкове на кордоні Харківщини і Донеччини. Тут, на межі із самопроголошеною ДНР, розташований один з українських блокпостів. Під гаслом «За єдину Україну» люди малювали на стовпах прапори, обмінювалися жовто-блакитними стрічками і розвісили на центральних вулицях національну символіку. Я думаю, простые люди тоже много чего могут сделать для того, чтобы поддержать как раз армию. Хотя бы вот тем, что вот стоять им флагом помахать, я думаю, для военных это очень важно. Я такой гордый за свою нацию, я вообще не могу передать. Я вот стоял, они это самое, танцевали под песню, а у меня слезы бегли. Информация постоянно надходит в нашу редакцию. Будьте с нами, не перемикайте. Побачимось.